І знову до подій в Україні. На Сумщині з даху багатоповерхівки на подружжя впала крижана брила. Чоловіка доправили до реанімації з проломленим черепом. Дружина постраждала менше, вона теж у лікарні з переломами. Інцидент стався в центрі Конотопа. Пара саме виходила з магазину на першому поверсі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість».